У рамках тижня молитов за єдність християн, який в цьому році проходить під гаслом «Твоя правиця прославилась силою», увечері 25 січня на запрошення архієпископа Мечислава Мокшицького до митрополичої базиліки Успіння Пресвятої Діви Марії у Львові прибули духовенства і вірні Римської католицької церкви, Української греко-католицької церкви, Української православної церкви, Православної церкви Київського патріархату, Української автокефальної православної церкви, Вірменської апостольської церкви і Християнської євангельської церкви Гециманія. Зустріч розпочалася з молебню у східньому обряді, на завершення якого слово до присутніх у храмі промовив архієпископ Дмитрій Рудюк. Коли ми роздумуємо про єдність християн, то перш за все згадуємо про давні часи, про ті часи, коли всі ми були єдині. Але це не означає, що ми сьогодні не є єдині. Тому що ми є християни, а християни всі є христоцентричними. Тому що ми молимося єдиному Богові, ми сповідуємо єдиного Бога і віримо в єдиного Бога. Чого ж нам не вистачає, щоб настала повна єдність? Молитва про єдність християн в цьому році проходить під гаслом «Взятим з книги Вихід». Твоя правиця, Господи, прославилась у силі. І саме ці слова дають відповідь на моє питання. Нам все ще не вистачає сили, щоб у єдності об'явилася Господня правиця. Святу месу очолив архієпископ Мечислав Мокшицький. Після завершення святої меси духовенство і вірні різні конфесії єдиними вустами помолилися за єдність всіх християн та за припинення війни на сході України. Господи Ісусе Христе, Ти молився, щоб усі були одно, як Ти хочеш в мені, а я в тобі. Просимо Тебе про єдність церкви, які розділяють нас, зміцни те, що нас єднає.